свої рекордсмени і в Україні. Грону вагою майже 7 кілограмів виростив виноградар з Миколаївщини. Це досягнення зафіксували представники Книги рекордів України. Але тепер у хлопця нова мета – побити всесвітній рекорд фермера із Каліфорнії, якому вдалося виростити майже 10-кілограмовий китяг ягід. Русланові Панченку 21 рік. Хлопець навчається у Миколаївському аграрному університеті, вивчає основи менеджменту. Але коли пари закінчуються, він поспішає до виноградника. Вирощуванням сонячних ягід захопився 5 років тому. Тож господарство Руслана відносно молоде, але попри це хлопець вже встиг завоювати престижні нагороди за свої досягнення, обійшовши більш досвідчених колег. Отримав перше місце за найбільшу вирощену грону. Це була гібридна форма Славута. Вага цієї грони склала 6 кілограм 770 грамів. І другу нагороду отримав за найкращі смаки і властивості – гібридної форми «Ландиш» селекції «Загорулька» Віталія Володимировича. За захоплення виноградарством Руслан вдячний татові. Саме він кілька років тому посадив перші гілочки лози, але робота заважала чоловіку приділяти достатню увагу рослинам. Тоді за справу взявся син. Свої успіхи були небольші, 7 кустів всього посаджено було. Ну, я так якби планував, щоб для красоти, для того, щоб яку-то для сім'ї грону зірвати. А потім воно переросло потихоньку. І так уже він взявся за це діло. І ми раді, ми, допустимо, папа вже все це, папа є чим займатися. В даний час у винограднику 140 сортів, але юнак має намір збільшувати площі під лозу. Батьки підтримують Руслана та його хобі, навіть готові до того, що воно переросте у щось більше, і хлопець віддасть перевагу виноградарству, а не менеджменту. Я думаю, може він буде суміщати роботу із хобі, а там як вийде, може він буде займатися лише виноградом. Це як йому сподобається. Окрім вирощування, Руслан займається селекцією винограду. І перший власний врожай ягід сорту «Отаман» може принести йому ще одне досягнення. Днями Руслан має продемонструвати членам Книги рекордів України найбільшу виноградину, яка претендує на звання рекордсменки. Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.